Пусть опускаем народных депутатов. Ребята, хватит! Стисло хочу нагадати, саме коли, саме 5 грудня, врежного протоколу про затримання, без присутності адвоката. Як відбувалося все це по відношенню до мене, як виглядає, як моя донька сиділа в суді в такому ж самому абсолютно упередженому, з такими ж самими упередженими прокурорами. Я просто співчуваю, що зараз президенту Грузії, його дружині, його родині доводиться в Україні, яку має президентське життя захищати, самі тяжкі моменти. І зараз захищає Україну, що так поводиться з ним українська влада. Але я хотіла би також сказати, що є два суди. Один суд, судилище, яке йде зараз, це абсолютно безпринципна річ, без мотивації будь-якої, це фальшовані ці речі. А є суд другий. Другий суд – це те, як судить сьогодні народ України, президента діючого України Петра Порошенка, який все це організував і який все цю виставу всю зараз всьому світові показує. Він не себе ганьбить. Такими судовими розправами і такими прокурорськими розправами президент ганьбить в тому числі і Україну. І тому суд обов'язково буде над тими високопосадовцями, які сьогодні так принижують Україну судовим процесом, безправним, абсолютно безпідставним проти президента Грузії. Извините, можна на русском? Не можна. Не можна. І більше того, я скажу, що якщо в Україні є суд, в принципі є суд, то зараз Михайла Саакашвілі, президента Грузії, мусять відпустити з підвару прямо в цьому залі додому, без будь-яких домашніх арештів. Просто звільнити людину, над якою сьогодні відбувається така політична наруга. Я хочу сказати, що то, що вчора вийшло стільки людей, мене підтримати, я про це нічого не знав, тому що заборонили туди мене передавати газети, там тільки дозволили зошити і воду. А інформації ніякої я не отримав, адвокатів до мене не допускали. І тільки я почув з вікна цієї клітки, де до речі, сиділа інша людина впродовж 6 років, яка має відношення для грузин також, це генерал Пукач, якого звинувачили в вбивстві в Лонгадзе. І хочу сказати, що те, що вчора люди вийшли, вони не за мене вийшли. Вони вийшли за себе, вони вийшли, це великі люди. І вони також пам'ятають, що коли Юлю забирали, тоді, на жаль, суспільство не реагувало, але не реагувало досить потужно для того, щоб не було свавілля. І, на жаль, то, що відбувається тепер, це є якраз продовження того, тому що вони думають, що якщо туди не зреагували, і зараз не зреагували. І тому люди пам'ятають, що тоді це була помилка, що не можна було погодитись з тим, що було, не можна було залишатися вдома з тим, що було тоді. І вони, я думаю, якраз як продовження тої теми, зараз реагували. Але ці випадки дуже схожі для мене. І я ніколи, у мене поки що стаж у Юлі десь 3 роки, у мене там 3 дні. Так що я не можу порівняти. Вона ветеран. Не дай Боже, щоб таке трапилося. Не знаю, ви дуже гарно виглядаєте, може це на користь. Може, якщо буде. Довго не голодуйте, це так. Але, в будь-якому разі. В Україні з домашнього ареста. Що таке домашній арест? Домашній арест – це їх попытка відлучити мене від абсолютно діяльності. Ну що? Вони прекрасно знають. Это уже не времена Януковича. Они прекрасно знают, что Запад не простит таких вещей. Посмотрите западную прессу. Она с ума сошла. Посмотрите, Юля абсолютно права. Просто Украину сейчас, про Украину, к
ну, из-за ее власти, к сожалению, одна ужасная статья за другой. Это вредит национальному престижу Украины. От этого всего цирка Путин выигрывает, просто он смеется, просто хохочет. Реально. Вот теперь, если я не докажу, что я агент ФСБ, у Путина же тоже есть украинский агент, который следующий шаг. Меня надо поменять. Если я агент ФСБ, который осудил украинский суд, то меня срочно надо поменять с Россией, с украинскими разведчиками. А потом, наверное, Путин передаст мне южно-осетинская разведка. Ну, это ж, представляете, какой абсурд. Они хотят доказать, что я агент ФСБ. Это означает, что агентов пока всех меняют. Как только докажут, что я агент, прямой ход в Москву на спецрейс. А за меня Путин отдаст всех пленных, всех разведчиков, всех отдаст. С большим удовольствием. Так что вот о чем мы говорим. Вы представляете, о чем идет речь? Коллаборант Путина. Порошенко – коллаборант Путина. А я чую такое, что Степан Ильикович, что вас теж обозвали агентом Путина. Це реально ганебно. Коли хтось там, якась шавка піднімає голос і каже, що ти, Степан Хмара, ти є агент Путіна, герой України, а реальний герой України, а не такі фейкові. І вони йому в ефірі прямо сказали, ти є агент Путіна. Я свій власний, ну, це чую, ну, реально. Друзі, можна ще одну секундочку? Зверніть увагу, що зараз в цьому судовому залі не сидить ні Бойко, ні Бакулін, всі решта регіонали, де четверте рівня проводиться спільне засідання. Тобто не проводяться спільні дії і не проводяться спільне засідання. Тобто, а сьогодні абсолютно слушні находять, є тут нами перебувають парламенту, так? Вони разом з БПП, Народним фронтом зараз створюють на САП, і ви це прекрасно бачите, і саме це є інтелігенція, так? Та щодо їхніх колективних злочинів, тому що вони...